Зайка, що у нас сьогодні по домашньому заданню? Співуча глина. Давай. Юлія Знаменська хоче бачити, як росте її 10-літній син, допомагати йому і бути поруч. Про те, щоб це стало можливим, їй треба назбирати понад 128 тисяч доларів за півтора місяці. Мені потрібна срочна пересадка костного мозку, оскільки третю хімію, третя завжди висока дозка, мені не можуть робити. А ремісія у мене з августа місяця, тобто вона може скоро закінчитися. У 32-річної Юлії – лейкоз. Лікарі виявили його цьогоріч навесні, і відтоді жінка вдома була лише двічі. 34 кілограми. В больницю я поступила з весом 59. Хіміотерапія та антибіотики буквально зруйнували її кишківник. Через виразки та кровотечі Юлію не можуть далі лікувати в Україні. Це все куплено. Для моего лечения, иглы для моего порта, которые мне вживили, потому что после первой химии пошел тромбоз вен. За Юлію готова взятися турецька клініка. Проте сума, яку вони запросили, непідйомна для родини Знаменських. Лічення, яке Юлі вже проводилось, достатньо порядка там 17 тисяч доларів вже потратили. Стандартна зарплата, несмотря на те, що руководство все одно допомагає, але ця зарплата, звісно, не вистачить на те, щоб в кратчайші сроки зібрати суму около 120. Поки що Знаменським вдалося назбирати лише 1500 доларів. Тож просять допомоги у всіх небайдужих. Карткові рахунки Юлії на екрані. Кожна гривня – це надія, що в 10-річного Ярослава буде мама. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».